Українці радісно та гордо зустріли новину щодо статусу України в кандидати на вступ в ЄС, адже чекали на це рішення довгий час. Наша держава робить все для того, аби відповідати всім вимогам, і українці сподіваються, що наша держава впорається з низкою зазначених реформ. Ми за це вже багато років воюємо і багато, на жаль, втратили, тому це дуже гарний результат для України зараз. Якщо ми вступимо в ЄС, то все зміниться. Повністю все. Краще зрозуміємо наші цінності, нашу сутність, станемо більш розвиненими, більш цивілізованими. Мабуть, якась політика дещо зміниться, мабуть, також векторність політики зміниться і зміняться самі відносини в нашому суспільстві. Вони зараз змінюються з війною і я думаю, що будуть змінюватися в кращу сторону. Насправді такі рішення не приймаються швидко. Так висловила свою думку пані Наталія, переселенка з міста Київ. Гадати, що це раз і це все, то це не буде. Це також буде дуже длінний процес і буде також залежить від нас самих значною мірою. Просто так нічого не буде. В українців є особливість. Вони бережуть свої традиції та цінності і залюбки можуть ними поділитися з європейцями. Подивіться на нашу зараз країну, як всі люди, всі сплотилися, всі борються, кожен на своєму місці. А те, що зараз ми так дуже завзято боремося за себе, це однозначно знак того, що ми дуже сильні і в нас дуже великий потенціал. І ми, може, навіть його немає в Європі, так? Бо і тому ми повинні це зберегти, бо це наша, наша перевага, це наш скарб. Наші цінності, наш дух, оцей, може, справді від козаків, я не знаю. Більшість українців з нетерпінням чекають, коли Україна стане повноправним членом Європейського Союзу, адже це буде початковим кроком до нового життя і більшого розквіту нашої держави.